поясню спочатку і для вас, і для присутніх, в принципі, що відбувається, в чому природа цих процесів, про які ви просто розказуєте. Це не тільки ваші процеси, розумієте? Такі процеси відбуваються по всій країні. І в них, в принципі, єдина природа. Ми отримали, або вірніше, провели напівреформу децентралізації. Чому напівреформу? Тому що ми провели таку першу частину реформи децентралізації, де надали достатньо багато прав об'єднаним територіальним громадам, місцевому самоврядуванню, провели фінансову децентралізацію щодо надання достатньо великих коштів, а разом з тим не провели іншу частину цієї реформи – це контроль за використанням цих коштів і контроль за реалізацією своїх власних повноважень ОТГ і місцевим самоврядуванням. Тому на сьогоднішній день ми отримали дуже цікаві речі. Ми отримали місцеве самоврядування, яке перетворюється або органи місцевого самоврядування, органи місцевої влади, органи, там, які приймають виконавчі органи, які там працюють з місцевою владою. Ми отримали, в принципі, формування так, місцевих олігархів, місцевих князьків, які на сьогоднішній день мають можливості доступу до великих потоків, фінансових потоків, які йдуть через державний бюджет щодо субвенцій на органи місцевої влади. От, і разом з тим вони отримали абсолютно повну безконтрольність. І разом з тим, за відсутності контролю з боку виконавчої влади, з боку президента, який, в принципі, дав карт-бланш всім цим людям для того, щоб, тупо кажучи, дерибанити ці потоки, от, ми отримали класичну формулу корупційної діяльності. Класична формула корупційної діяльності складається з трьох складових, всього-навсього. Це перші монополії. І вони будують монополії. Тому що ви є конкурентом. Ви не потрібні там, для людей, які наближені до влади, які є частиною влади, які можуть контролювати ці потоки. Їм не потрібні конкурентні умови, їм не потрібне конкурентне середовище, їм потрібна абсолютна монополія. І саме завдяки цим монополіям вони можуть отримувати не гроші не в конкурентному змаганні, а можна просто-напросто забирати гроші з потоків, бюджетних потоків, місцевих бюджетів спокійно, без вашої участі, без якоїсь модернізації виробництва, без інноваційних або там інвестиційних процесів. Можна просто-напросто вигравати тендери, які, в принципі, не можна вигравати в будь-якій іншій країні, тому що використовуючи свої політичні або адміністративні важелі і можливості. І так воно відбувається. З вами поступило абсолютно точно так же, викинувши з ринка. Тому що ви нікому не потрібні як конкурент. І людям, і людям не потрібні. У своєму. Ні, чиновники – це і люди. А люди при чому? Тут люди при чому? Люди, в принципі, у нас на сьогоднішній день люди достатньо спокійно відносяться до системи діючої влади. От, і тому от така реформа, так звана децентралізація, вільніше перша частина реформи децентралізації, з одного боку, дала великі можливості фінансові владі, а з іншого боку, породила місцевих олігархів, місцевих удільних князьків, які контролюють всі ці потоки. От, друге питання, так я не закінчив, до речі, про абсолютно таку формулу корупції. Формула корупції складається дуже просто. Хоч на місцевому, хоч на центральному рівні. Формула корупції полягає в трьох складових. Перше – це складова – це монополія. Монополії в економіці привели до того, що от на сьогоднішній день ви бачите, вас просто викидують з ринку, тому що ви нікому не потрібні. Друге – це до монополії додається свавілля. Тому що ви викинете не в абсолютно неправовий спосіб, вас викидують в абсолютно неправовий спосіб. От, і питання ваше про суди, воно відноситься до того ж самого питання риторичного, тому що суди є частиною цієї монопольної системи, і вони працюють не на інтереси створення конкурентного середовища в країні, а не на інтереси тих самих людей, які будують монополії. І тому говорити комусь про те, що можна подолати свавілля за допомогою судової влади, не є розумним. Це є просто напросто такий вишуканий мазохізм, а боротися з людьми, які вас не чують. А третє – це мінус в формулі цієї третє складова – це мінус відповідальність. Тому що на сьогоднішній день ніхто за це не понесе відповідальність. Не понесе відповідальність ні міська, ні обласна влада, тому що вони є частиною цієї самої монополії, яка, в принципі, є від президента і закінчуючи на самих останніх рівнях. А батько цієї монополії – олігарх Петро Порошенко. І якщо ви хочете просто напросто до когось жалітися, то прийдіть до Петра Порошенка і скажіть, слухайте, дайте мені долю в цьому ринку, і він вам просто її подарує. Або прийдіть до Каноненка, де
внутрішніх оточуючих скажуть, дайте мені долю в цьому ринку, я буду вам робити там 20% відката, і вам подарують цю долю. А в конкретному середовищі ви це не отримуєте, тому що, в принципі, це питання не економічного характеру. Те, що ви тут говорите, розказуєте, це питання абсолютно не економічного характеру і не економічної конкуренції, і навіть недоцільності або недоцільності діяльності з вашими там владними. Це питання абсолютно політичного характеру. Точно так же з ринку викидаються сільськогосподарські підприємства, точно так же з ринку викидаються підприємства іншого сектору. Точно так же величезні наїзди, ви самі бачите, на IT-ринок для того, щоб, в принципі, і там навіть встановити певні монополії, хоча IT-ринок працює в достатньо віртуальному полі, там дуже важко забрати якусь власність або забрати якісь можливості полювати, можливості працювати. Так от, я хочу сказати, що те, що ви кажете, монополії – це завжди стагнація країни. Монополії олігархи – це завжди стагнація економіки. Монополії олігархи – це завжди відсутність конкуренції, це завжди відсутність розвитку. І коли ви кажете, що ви бачили в літаку вилітаючому вільнюську купу людей, які вилітали, це якраз такий наслідок монополії і олігархів. Монополії олігархів – це дорівнює еміграція. Монополії і емігранти дорівнює стагнації. Це те ж саме. Говорити про те, що я вам зараз скажу, я зараз напишу звернення до Юрія Віталійовича Луценко, який стукне кулаком по столу і каже виконувати закони, ну це брехати і вам, і людям. Тому що всі чітко розуміють, що і Юрій Віталійович Луценко – це теж частинка тієї самої монополії, або велика частинка тієї самої монополії, яка забезпечує діяльність сьогодні там і Порошенка, і всіх інших, і Кананенка, і Грановська, і всіх інших, які є причетні до формування цієї монополії. Такі питання не вирішуються в економічній або правовий спосіб. І такі питання вирішуються виключно в політичний спосіб. А я хотів би сказати більше. Ну, це вже, знаєте, так, для журналістів. Хай напишуть, або хоч не пишуть, хоч не пишуть. Просто написано, за 26 років ми побудували саму неефективну державу, яка тільки може існувати. Ми побудували державу, де абсолютно не існує нормального, ефективного державного урядування, яке враховувало інтереси всіх зацікавлених сторін на ринку, в соціальному житті, в політичному житті і таке інше. Тому що ми побудували політичну клептократію. Не змінивши цю систему, ми з вами ще 5 років будемо ходити на такі прес-конференції, я буду розказувати про погані монополії, ви будете розказувати про погану владу, і нічого не буде мінятися. Тому або ми поміняємо, або громадяни поміняють систему влади, або громадяни просто звідси вийдуть. Вибачте, пане Володимире, все, що я можу вам допомогти, це написати чергове звернення до Генеральної прокуратури, до місцевої влади, тільки для того. Тому що руку це нагрять, і хтось за це буде відповідати. З наступним часом. Погодиться, але можете просто наприклад змінити свою підтримку і підтримувати ті політичні сили, які будуть вас захищати і сьогодні, і наступні часи. Ось і все.